Постановою Кабміну з 6 квітня заборонено перебувати на вулицях без документів, що посвідчують особу, переміщення групами не більше 2 осіб, крім випадків службової необхідності та супроводження дітей незалежно від їх кількості. Забороняється відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності. Вигул домашніх тварин в парках та скверах дозволяється лише однією людиною. Заборонено самовільно залишати місця обсервації чи то ізоляції. Перебування в громадських місцях без вдягнутої маски, респіратора. Громадське місце – частина будь-якої споруди, яка доступна або відкрита для населення, в тому числі за плату. Під'їзди, підземні переходи, стадіони, парки, сквери, дитячі майданчики, зупинки громадського транспорту, ліфти, державні установи, медичні установи та інше. Уряд наполегливо рекомендує перебувати на вулиці в масці, оскільки у будь-який момент можете опинитись на території, яка підпадає під визначення громадське місце. Постановою не дозволяється перебування в громадських місцях дітей до 14 років без супроводу. Не можна відвідувати спортивні та дитячі майданчики, а також установи і заклади, що надають паліативну допомогу соціального захисту, установ і закладів, що надають соціальні послуги. Під забороною всі масові культурні, спортивні, соціальні та релігійні заходи, крім заходів, необхідних для забезпечення роботи органів державної влади та органів місцевого самоврядування, за умови забезпечення учасників засобами індивідуального захисту. Також під забороною регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобільним транспортом у міському, приміському, міжміському, внутрішньообласному та міжобласному сполученні. Зокрема, пасажирські перевезення на міських автобусних маршрутах у режимі маршрутного таксі, крім перевезення легковими автомобілями, службовими та або орендованими автомобільними транспортними засобами працівників підприємств і закладів окремої категорії, працівників закладів та установ незалежно від форми власності, які забезпечують охорону здоров'я, продовольче забезпечення, урядування та надання найважливіших державних послуг, енергозабезпечення, водозабезпечення, зв'язок та комунікації, фінансові та банківські послуги, функціонування інфраструктури транспортного забезпечення, сфери оборони, правопорядку та цивільного захисту, об'єктів критичної інфраструктури, які мають безперервний промисловий цикл. Контроль за дотриманням правил карантину в публічних місцях буде здійснювати МВС та Нацгвардія. За порушення правил карантину штраф від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Передбачена і кримінальна відповідальність.